вишукане, ніжне, пронизане тонким сприйняттям. Балетне мистецтво не перестає викликати овації. Сьогодні будемо говорити про балет. І до нашої студії ми запросили Тетяну Проскурякову, артистка балету. І ось Таня не лише артистка, а ще і займається громадською діяльністю, тому що очолює теж балетне мистецтво, яке є у нашому місті. Ми зможемо про це теж трошки поговорити. Отож, балет такий класичний, він завжди вишуканий, він завжди такий, який був колись, але доповнюється невеличкими елементами. На сьогодні, наскільки балет змінився і чи можна сказати, що він буде змінюватися в подальшому? Звичайно, у нас життя біжить і в нас змінюється все, не тільки балет. Це завжди добавок чогось нового. Наприклад, балерини сьогодні, вони не такі, як були ще 100 років до того. Вони більш стрункі, більш високі. Стрункі, високі? Так, наприклад, як після Посецької, вони стали вищі на зріст, і більш довгі в них ноги та руки. І техніка вдосконалюється, звісно, технології приходять у балет також. І, бо глядачі, вони більш бачать сьогодні в інтернеті, можна побачити балети різних країн, різних постановників. І ми повинні теж розвиватися для цього. І це намагаються зробити всі хореографи. Так, Тань, а ось ми брали за приклад класичний балет, який нам був показаний колись Плесецькою, вишуканою такою. Ми всі слідкували, звичайно, що не вживу, а через декілька, багато років дивилися записи, дивилися ті якісь документальні її настанови, як потрібно себе поводити, як виховувати себе балерину, так? І все це залишалося якимось чином, і можна сказати, що за цим всім слідкували і намагалися повторювати. То зараз дуже багато з'явилося різновидів балетного мистецтва, коли ми бачимо, як в східних країнах, наприклад, розвивається балет, ми бачимо, як займаються там, наприклад, люди, які раніше взагалі балету в них не було, і вони не мали на кого рівнятися. То зараз ми бачимо, що вони досить-таки непогано розвиваються. То ми повинні, мабуть, розвиватися ще швидше. Тому що це наше рідне. І воно брало витоки з пострадянських країн і, мабуть, ближче таки до нас. Так, ми повинні розвиватися швидше. І це як така гонка, можна так вимовити. Тому що нам потрібно нові віяння, якісь модерн і джаз. Теж вони зараз додаються до класичного балету. Це вже суміш багатьох різних видів танцю. Наприклад, можна надихнутися танцівниками, які не працюють в класичному балеті. Це, наприклад, Ксенія Пархацька, вона танцює джаз і свінг, але в неї є чому повчитися, тому що вона дає дуже багато емоцій і драйву у своєму танці. І contemporary dance взагалі це мікс якихось різних стилі танцю, і цьому потрібно вчитися. І, звичайно, якщо є можливість, краще поїхати до хореографів, які живуть за кордоном, і там повчитися, і привезти сюди щось. У нас же що, не залишилося таких хореографів, у яких хочеться повчитись? Чи так стається, як і з усім іншим? Коли бачимо зірку, то ця зірка починає шукати собі кращі умови і їде на вигідніші контракти, їде там, де є кращі пропозиції. І, на жаль, ми втрачаємо, так? Багато такого є, але у нас є люди, які працюють в Україні і працюють з сучасним матеріалом. Це, наприклад, як Радо Поклітаро, це дуже відома зараз людина, у нього дуже цікаві ідеї, він дуже вирізнюється у балетній сфері. І є
Артем Шошин, який працював з Раду, а тепер у нього є свої постановки. Тобто є розвиток в нашій країні, навіть під час карантину люди продовжують щось ставити, щось показувати, хоча це дуже, дуже важко. Угу. Тань, ви постійно в балеті і кожного дня тренуєтесь? Так? Так. Доводиться? Чи це такі вимоги? Без цього ніяк? Я думаю, без цього ніяк, тому що ми тільки що розмовляли про розвиток. Розвиток існує там, де є робота над собою кожен день. Як Михайло Баришніков казав, що я кожного дня повинен бути краще, ніж я сам вчора. Тобто це не тільки в балеті. Сьогодні це... Ну так, стосується будь-якої справи, так. Звичайно, звичайно. Людина вдосконалюється лише тоді, коли вона пропрацьовує свої помилки, чи хоче, наприклад, навіть не дивлячись на помилки, а хоче бути кращою і вдосконалюється, знаходить якісь нові ідеї, нові рішення. Звичайно, так. Але ж у балерин і у тих людей, які займаються з такою класичною хореографією, у них дуже складний день. Вони повинні бути на пуантах, так? Вони не бережуть свої ноги. Вони повинні слідкувати за дієтою. Це зараз є це все? Це працює? Чи можна відступити хоча б трошки? Не знаю, ну влітку, коли відпустка. Ви розумієте, завжди є планування. Наприклад, у нас у театрі готується дуже яскрава прем'єра «Лісової пісні». Це новий балет, і він відбудеться досить скоро. Тобто, коли зараз... Ну, коли ж вже я поправлятися? Іду, так. Коли я зараз йду на відпустку, я повинна розуміти, що мені потрібно повернутися. І влізти в сукню. Так, і бути у добрій формі, тому що сукні тільки пошиті, вони пошиті... Так, як я і зараз. Тань, ну це вам не загрожує. Я знаю, що з вашою тендітністю нічого не буде. Але все ж тримається. От той баланс, який він був здобутий, багато ж років працювали над собою, ви тримаєте? Я думаю, що це залежить від людини. Хтось може собі дозволити щось. Схильні є, так. Є. А хтось не може, і він жертвує для того, щоб залишитися в професії. А в професії скільки років залишаються? Коли вже той вік стає, ну все, вже треба відходити і вчити інших? Я думаю, що у кожного свій вік, але є такий закон, 20 років ти відпрацював і можеш вже йти на пенсію. Але якщо... Балериною 20 років? Так. Але якщо і керівництво, і здоров'я дозволяє, чому б ні, далі можна. Плесецька, вон... Так багато танцювала і була у добрій формі. Угу. Так, балерини, в яким, можливо, там за 60, вони продовжують роботу над собою. Якщо це продовжувати кожного дня, то, мабуть, буде непомітною старість. Як ви думаєте? Я не знаю, ще не думала так надовго. А були ж приклади? Чи, може, ваші викладачі, хто вже у віці, як вони переживають ось вихід із професії та вже пенсійний вік? Кожен по-своєму, але ті, хто відданий балету, вони дуже часто йдуть на діяльність викладача. І у нас є і театрально-художній коледж, і школа класичного танцю при нашому театрі. Тобто є вибір. Можливо, хтось буде постановником. Ну так, звичайно, є розділи, якими можна займатися. От та громадська діяльність ваша, наскільки вона виправданою є для вас і що вона вам дає? Розумієте, у кожного є своє хобі. Для мене хобі, в мене дуже виникало раніше і сьогодні багато ідей, пов'язаних з хореографією. І коли їх стає занадто багато і ніде їх діти, це починає заважати. І виникла у 2017 році громадська організація «Театральна мережа», яка займається і патріотичними проєктами для молоді та юнацтва, та взагалі для громадян. Ми працюємо разом з облрадою Дніпра, і маємо участь у фестивалях, у якихось конкурсах. А що показуєте? Що там? Які постановки? Ну, одна з перших постановок – це мюзикл про квітку Цісик. Це проєкт, який ще можна і далі впроваджувати. Зараз карантин закінчиться, і, можливо, ми знову його будемо показувати не тільки в Дніпрі, а й в інших містах. Наприклад,
Є така ідея повезти його у Львів, там, де дуже люблять квітку цисик. І ще є постановки різні. Наприклад, під час карантину я займалася постановкою танців для хореографічного кліпу, присвяченого історії Дніпра. Ось так. Багато різних задумок, які вже накопичилися у вашій голові, їх треба кудись подіти. І це дуже добре, що є можливість для реалізації творчих проєктів. Так, звичайно. А хто є учасниками? Чи можуть люди приходити і танцювати разом з вами? Чи це тільки балет? Чи, можливо, можна з інших хореографічних направленостей приходити і створювати якісь міксові постановки? Відкриті до співпраці з різними напрямками танцю. Це дуже цікаво, це дуже, так сказати, сучасно. І я, чому б ні? Я завжди чекаю нових якихось ідей від інших людей. І ми, якщо більше ідей, це краще. І набагато цікавіше все. Всі проекти. Так, ось ці пуанти, зараз в інтернеті стільки є фотографій, коли балерини не стидаються показувати свої ноги, які вони там були до, наприклад, так, і після тренувань. Так? Ну, тобто ми бачимо, що справді така тяжка робота, і зі стопами є проблеми. Як треба працювати так, аби і стопи зберегти свої, і щоб ноги були у формі, і так, щоб можна було і далі взувати ці пуанти і нормально себе почувати. Я думаю, що треба мати баланс не тільки, коли стоїш на пуантах, а й баланс у житті, коли ти не маєш перепрацювати і розуміти, що і для чого ти робиш. Планування – це важливо. Якщо ти плануєш щось важке, ти напередодні маєш трохи відпочити і дати собі раду. Які ваші улюблені постановки із класичного балету і що вам найбільше подобається? От в яких ви постійно би грали і грали і ніколи б не завершували цієї роботи? Ну, дуже багато класичних постановок, які я дуже люблю. Це постановки на музику Чайковського, всі, які є. Але мені дуже у дитинстві вразив балет «Бахчисарайський фонтан». Не знаю чому, можливо, тому що там є і історія, і трагізм, і любов, і два різних народи – це поляки та татари, вони дуже різні, і різна музика. Ну, я б хотіла, щоб в нас відновили цей балет у Дніпрі. Не знаю, наскільки це буде скоро чи ні. А чи можна давати режисерові, постановнику, наприклад, чи там художньому керівникові якогось спектаклю, давати свої ідеї? Чи ви берете участь у якихось задумах, ідейних таких проявах, ну, як хореографи, як учасники всього дійства? Ну, я думаю, що в кожному театрі є класні хореографи, балетмейстри, які працюють для того, щоб створювати класні вистави. І в нас такий є теж Андрій Літвінов, це наш новий балетмейстер, у якого дуже багато ідей. Але я думаю, що все одно у кожній балерині є де свої ідеї впровадити. Наприклад, недавно була прем'єра такого проєкту «Концерт французької музики» в Театрі опери та балету. І над ним працювала Вікторія Чернова і Олександр Колішов, диригент. Режисерка дала мені такі дуже точні настанови, що потрібно відбуватися під час музики. І мені дуже було легко виразити те, що вона хотіла. І я трошки, так би мовити, робила не мізансцени, мене все одно до хореографії тягнуло. І виявилось, що я навіть трохи потанцювала там, де потрібно було просто робити мізансцени. Це добре, тому що так хореографічна підсвідомість і така м'язкова пам'ять, яка вже є, вона, звичайно, не може стояти осторонь. Вона буде працювати активно, тим більше, коли наповнюється так, емоціями, то хочеться ж їх виразити, показати глядачеві. Так? А як в парі працюється? Чи завжди у вас в парі ті люди, яким ви довіряєте?
Чи бувало таке, що були якісь моменти не дуже такі? Бувало різне. Люди не зловив десь. Так, бувають різні люди. Я завжди себе страхую чимось. Я, так? Так? Не довіряєте до кінця? Ні, не знаю. Чому? Тому що я, ну, я висока, можливо, десь заважка. Я так завжди думаю про це. І завжди є розуміння, де я і що відбувається, для того, щоб знати, який вихід можна придумати, якщо щось станеться. Ага. Партнер може підтримати десь, так, але якщо є якісь викиди, наприклад, то треба собі придумати, куди ж приземлитись. Ну, це реакція, вона спрацьовує завжди. І швидко ти розумієш три варіанти, що можна зробити. Ну, це взагалі добре, коли відпрацювання є якесь, і я думаю, що не дарма ж так зараз страховка спрацьовує, так? Мабуть, за той досвід, який довелося пережити, траплялося всяке. Але хочеться, щоб поменше було таких випадків, аби все було в нормі, щоб проходило все на, як то кажуть, гладко, щоб не було ніяких проблем. Я знаю, що всі ваші постановки, вони завжди вдалі, влучні, і все, що відбувається, то завжди з настроєм. Це тому, що ви віддані своїй справі, ви любите хореографію. І, мабуть, якщо вже людина стала балериною, то на все життя. Я думаю, то так. Хтось, можливо, прийшов не сам до балетної студії або балетного залу і привели батьки. Ці люди, вони досить швидко йдуть з професії, навіть якщо вони закінчили навчатися, приходять працювати в театр, але вони відчувають, що це не їхнє, це як потрібно кожен день себе мучити, кожен день якісь виклики ставити перед собою в балеті саме. Можливо, вони знаходять якісь інші варіанти. Для мене балет був завжди якоюсь, ну, не тільки хобі, але й професія. Це дуже добре, коли є улюблена справа, вона тоді дає кращі і найкращі результати. Можна побачити себе як солісткою балету, можна побачити себе в ролі просто танцівниці, а можна навіть піти далі і розвивати свої власні проекти. І це взагалі дуже приємно, що є зараз такі можливості. Я вам дуже дякую, Тетяно, що прийшли сьогодні до нашої студії. Хочеться побажати вам сил, здоров'я, щоб все владналося, все, щоб було добре, щоб всі проекти зараз вже виходили на той рівень, який вам хочеться. Так, ми так, сподіваюся, переживемо до кінця вже карантин і будемо вже вільно пересуватися і, можливо, справді вдасться поїхати і до інших міст нашої країни, а, можливо, за кордон теж показати своє мистецтво. Тож, будемо вболівати і радіти, якщо все у вас вийде. А ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.